Ням-ням-ням. Так-так-так, перекуска. Ніна зараз принесе мені тістечка. Ніна принесе тістечка, а я їх поїм. Коржику, схоже, що тістечка ще досі печуться. А? Трошки почекай. Що? Що? Ні, ні, я не хочу чекати. Я хочу тістечка, я не можу чекати на тістечка. Я тебе чудово розумію. Поратися з емоціями іноді важко. О, жорстока доле, чому ти мене так мучиш? Діти ще не зовсім вміють керувати своїми емоціями, і у них трапляються істерики. А у нашого монстрика трапляється... не знаю, як це назвати. Я здурію! Я точно здурію! Тихіше, просто подихай. Подихати? Подихай, так, так. Дихай повільно і глибоко. Вдих і видих. Вдих і видих. Ось так. Краще? Та... Допомогло тобі? Та я вже подумав, що я ой той во-во. Але тепер я спокійний. Ти заспокоївся. Спокійний. Коли вам важко тримати себе у руках, пам'ятайте, треба подихати. Як думаєш, тістечка готові? Ні. Ще подихай. Так.